Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо учора, 22 листопада, під час виступу в Осло. Голова міноборони Британії Бен Уоллес зізнався, що один із трьох вертольотів Сі Кінг вже в Україні. А українські льотчики шість тижнів проходили навчання в Британії. Відомо, що ці гелікоптери призначені для пошуково-рятувальних операцій. Повідомляє BBC. також голова військового відомства анонсував постачання в Україну 10 тисяч. Чартилерійських снарядів, Уоллес підкреслив, що Лондон і надалі підтримуватиме Україну в її прагненні звільнити територію від російських військ. Під час візиту до Києва прем'єр-міністра Британії той пообіцяв надати 120 ЗРК та РЛС. Крім цього, Сунак пообіцяв зимове обладнання, надміцні спальні мішки та мати, теплий одяг та гуманітарну допомогу. За словами Уоллеса, Британія залишається другою після США країною, яка у великому обсязі надає Україні військову допомогу. В Осло глави Міноборони ЄС обговорять. Наслідки російського вторгнення в Україну заявки Швеції та Фінляндії на членство в НАТО, а також більш широку безпекову картину в північній Європі. Вертоліт King – британська версія одноіменного американського вертольота Сікорський С 61 виробництва Westland гелікоптерс. Вертоліт отримав двігун від Rolls-Royce Gnome та повністю комп'ютеризовану систему управління польотом. King був насамперед розроблений для виконання протичовнових завдань, крім бойових дій у Фолклендській війні, війні в з. Затоці боснійській війні, війні в Іраку та війні в Афганістані. Сікінг, мабуть, найбільш відомий як пошуковий рятувальний. У 2018 році був списаний останній варіант Сікінг. Більшість вертольотів замінили на NH Industries NH90 і Augusta Westland AW101. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.